Вітаю вас, друзі! Розшукуваний воєнний злочинець Владимир Путін дав інтерв'ю і протягом години лякався. Угрозы, конечно, есть, когда в страну, с которой у нас конфликт, поставляют вооружение, то всегда угроза. Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет. Лякався він із багатьох приводів: і щодо постачання зброї до України, і щодо поки іще окупованого Криму. Поджигатели планируют направить на Украину где-то 400 с лишним, 420 или 440 танков. И удар там по Крыму или там даже по території Росії, Курск, Белгород і так далі. І щоб йому було хоча б трішечки менш страшно, він почав, як завжди, вдаватися до ядерних погроз. 10 самолетов готовы для применения такого типа оружия. Правда, майже у той же самий час інший літачок, безпілотний, завітав на так звану Росію. В Тульской области отражена попытка ВСУ нанести удар беспилотником типа «Стриж». Хто не підписався на мій канал, той Владимир Путін. Не будьте як він і підпишіться просто зараз. І а вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Пам'ятаєте, друзі, ще пару місяців тому Владимир Путін казав, що морська піхота так званої Росії під Вугледаром працює так, як треба. Пехота морская работает как следует. Прямо сейчас. Цікаво, а як там зараз у тієї самої морської піхоти так званої Росії справи під Вугледаром? Чому Владимир Путін це абсолютно ніяк не коментує, натомість абсолютно мовчки командуючого російськими військами під Вугледаром Мурадова зняли зі своєї посади. Ну а Владимир Путін натомість розповідає, як він їздив по Маріуполю і боявся. Мы единственное, что нарушили, это без пояса безопасности ездили. Ну, в таких условиях лучше не пристегиваться. Лучше иметь возможность быстро выйти из машины. Він боявся, що у тимчасово окупованому Маріуполі щось може вибухнути або прилетіти. І правильно робив, тому що справді у Маріуполі час від часу щось вибухає. І навіть сьогодні невідомі добрі люди підірвали очільника окупаційної поліції. Ну а Путін лякався, в принципі, там не сам. І ще його лякав пропагандист, який брав у нього інтерв'ю. Запад продолжает мощнейшую накачку Украины вооружениями, как они говорят, для отпора российской агрессии, и все чаще поступают сигналы, что готовится контрнаступлення. Даремно він так, адже Пєсков вже давно усе пояснив. Постачання Україні зброї абсолютно ні на що не вплине. Так само, як і безпілотники нічого не дадуть. Некий рой беспилотников может нанести какой-то неожиданный удар. Ну, рій безпілотників іще поки на так звану Росію не долетів, але один учора там літав. Правда, окупанти завадили йому долетіти до цілі. Вывел из строя систему навигации аппарата. В результате украинский дрон потерял ориентацию и упал на окраине города Киреевск. За повідомленням Міністерства війни так званої Росії, їхні системи РЕП подавили навігаційні системи безпілотника, після чого він впав на житлові будинки росіян. Парень девушка порезал осколками. В результате непрофессиональных действий противовоздушной обороны причинен ущерб гражданской инфраструктуре на земле. Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации. На жаль, ніхто із росіян не загинув, але і це непогані результати. Владимир Путін у контексті обговорення постачання Україні зброї і боєприпасів дійшов висновку, що ото це вже точно, 100% ті самі червоні лінії. Все эти поставки танков, истребителей, теперь вот еще и боеприпасы с объединенным ураном. Многим кажется, что это уже не только красные линии, это уже бордовые линии. Мы утираемся. Хватит говорить про красные линии. Да, они вот так и делают. Они с самого начала это сделали. Запитав пропагандисту Путіна також і про те, а чому так звана Росія не знищує нашу військову техніку до того, як та доїжджає до фронта, і Владимир Путін відповів, що українці дуже хитрі. Вони це роблять вночі,
коли росіяни не бачать. Вся эта военная техника, системы залпового огня, те же танки, они же ведь до линии боевого соприкосновения как-то доезжают. Почему они доезжают? Ну, объясните, почему? Потому что потому. Перевозят скрытно, по ночам. До речі, цікаво, а чому вони не обговорюють, які ж там зараз результати у обстрілів енергетичної інфраструктури України? Чому вони про це мовчать? Дуже і дуже цікаво. Натомість Путіна продовжив лякати пропагандист вже темою снарядів. Евросоюз собирается поставить на Украину дополнительно еще аж 1 миллион артиллерийских боеприпасов. У України є дефіцит боєприпасів. Це правда. Їх не вистачає для того, щоб вести бойові дії із потрібною інтенсивністю. І Владимир Путін каже, що Захід нам постачає їх дуже мало, а ми витрачаємо надзвичайно багато і все. Нам вже нічого не допоможе. Сейчас, в этом году, 14-15. При том, что ВСУ тратят за день боевых действий до 5 тысяч. Але є одне але. Наші союзники і Сполучені Штати Америки, і інші держави зараз нарощують виробництво боєприпасів. Тому ця проблема поступово буде вирішуватись. На жаль, не завтра. The empty shells are shipped to another plant for explosives, fuses. 5,000 miles from the front lines and Mother Russia. Про те, що особливо цікаво, Владимир Путін сам особисто вперше визнав, що дефіцит боєприпасів є і у російської армії, про що раніше окупанти кричали, а Путін мовчав. Ну, сейчас, как известно, Министерство обороны и Генштаб вынуждены вводить даже определенные лимиты. Необходимо 105 тысяч, дают 3600. Не хватает артиллерийской мощи. Не секрет давно уже, что у нас снарядный голод. Але, друзі, ви не думайте, що це означає, що завтра росіянам не буде із чого стріляти. Ні, це не так. Вони можуть переспрямовувати свої ресурси з багатьох напрямків, наприклад, на один, як вони це роблять вже зараз у Бахмуті, і відповідно усе одно вони будуть стріляти і будуть завдавати шкоди нашим військовим та нашій країні. Про який снарядний голод розповідав Пригожин, що кілька секунд приліт з крупних калібрів луплять так, що навіть не встигаєш реагувати на всі вибухи. Проте вести такі інтенсивні артилерійські бойові дії, як вони вели, наприклад, навесні 2022 року, росіяни вже не зможуть. Проте Владимир Путін обіцяє, що він виправить ситуацію, що от Україна протягом певного періоду часу, здається, там біля року, отримає 1 мільйон боєприпасів, а так звана Росія за цей же час виготовить 3 або більше. За тот же период времени российская промышленность сама произведет в 3 раза больше боеприпасов, о которых мы говорим. Даже более чем в 3 раза больше. Надули. Те саме і стосується танків так званої Росії. До слова про танки. Українські танкісти завершили навчання на танках Challenger 2. Це означає, що ми зовсім скоро зможемо їх побачити на полі бою. Ну а Владимир Путін обіцяє, що так звана Росія буде робити дуже багато нових танків. Свыше 1600. А общее количество танков российской армии будет превышать в 3 раза количество танків ВСУ. Чекайте. Він каже, що у так званої Росії буде втричі більше танків, аніж у Збройних сил України, і видає це за велике досягнення. Але напередодні повномасштабного вторгнення у так званої Росії танків більше, ніж у нас, було не у 3 рази, а у 6 разів. Це вже побєда. Тобто навіть за його підрахунками співвідношення танків у України і у так званої Росії скоротилося удвічі. Було 6 до 1, а стає 3 до 1. Ну це 100% якась чергова побєда. Я не знаю, друзі. Я дуже сумніваюся, що так звана Росія зможе виготовляти багато нових танків. Але я вже зараз бачу, що вони відправляють на фронт модернізовані танки, які виготовляли іще у 50-х і у 40-х роках. Так как-то. Опять состав танков
Тут солдати їдуть. Хоча не усе так погано, є і новітні розробки. Вместо беспокоящего огня – беспокоящие звуки, чтобы противник не дремал. Дальность агитпоражения 4 километра. Резиновая попа. В ночное время противнику не даем отдыхать. Ну і найголовніше питання, а де та сама армата? Росіяни ж казали, що от зовсім скоро сотні цих танків з'являться на фронті. А где же армата? А где же то? А где? Молчание! Нет ответа! Тим не менш, у росіян усе одно іще є Т-90 на фронті, є Т-80, Т-72 і навіть оті дуже старі Т-54 і Т-55, які вони зараз женуть в Україну, усе одно будуть створювати проблеми. Тому що так, це старе лайно, але навіть це старе лайно буде їздити і стріляти. Ну і на завершення, Владимир Путін, як я вже казав, вдавався до ядерних погроз із шляхом використання своєї білоруської прокладки. 1 июля заканчиваем строительство специального хранилища для тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Будет плавиться Варшава і потонет Вільнюс. І тут є декілька моментів. Перше питання до наших союзників. Якщо Владимир Путін хоче розмістити свою тактичну ядерну зброю у Білорусі, хіба це не ескалація і не загроза для країн-членів НАТО? Чому тоді наші союзники досі думають, що надання Україні новітніх винищувачів – це ескалація? Ну і важливе питання, мабуть, вже у бік Китаю. От днями Владимир Путін зустрічався із Сі Цзіньпіном, і той пропонував мирний план. Путін сказав, що він ставиться із великою повагою до цього мирного плану і буквально за кілька днів знову вдався до ядерного шантажу. Китайские инициативы по мирному урегулированию на Украине в России восприняли с уважением. И могут быть взяты за основу для мирного урегулирования. Він, очевидно, блефує, але одразу видно, як він поважає так званий мирний план свого китайського колеги. І це, друзі, добре. Отака заява Владимира Путіна, вона нам тільки на користь. І протягом усього цього інтерв'ю видно, що він боявся, але весь час намагався заспокоїти росіян, що начебто усе буде добре. Особливо напередодні українського контрнаступу. Але реальність, вона дуже сильно відрізняється від того, що каже Владимир Путін. У реальності навіть проросійський колаборант, який з Одеси втік на так звану Росію, Ігор Дмитрієв, каже, що Росія вже програла війну. А что касается Украины, ну да, она проиграна, еще тут вопрос, ну, этический, проиграна в каком виде, в какой формі. Ще 24 лютого 22 року він особисто брав Київ, а тепер каже, що спецоперація відбувається, м'яко кажучи, не за планом. Сейчас идет по плану специальная военная операция за сохранение лица. У так званої Росії є тільки один шлях, і це остаточна поразка у цій війні. Скільки би Владимир Путін не намагався ситуацію виправити, його і його так звану Росію вже нічого не врятує. Але, друзі, сама по собі українська перемога не відбудеться. Для неї потрібно дуже багато роботи, дуже багато крові та поту і дуже багато допомоги нашому війську. Якраз днями від вас ми передали до сил спеціальних операцій 3 автівки, а до головного управління розвідки і ще 3 дрона Mavic 3 у повній комплектації. Тому, друзі, не зупиняємося, продовжуємо підтримувати українську армію, особливо зараз, і робимо це аж до нашої перемоги, яка, я переконаний, буде неодмінно.